У неділю генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив про щонайменше три прямих удари, які спрямовані були в основні конструкції захисної оболонки реактора ЗАЕС. Пряма мова Рафаеля Гроссі сьогодні, вперше з листопада 2022 року і після того, як я виклав 5 основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії з радіологічними наслідками, ІЗАМ, місія підтримки та сприяння МАГАТЕ в Запоріжжі, РЕД, підтвердив, що відбулося щонайменше три прямих влучання в основні конструкції захисної оболонки реактора ЗАЕС. Цього не повинно відбуватись.